Ви дивитеся «Перше міське». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас буде дуже цікава бесіда, тому що, скажу вам чесно, тоді, коли ми повідомляємо оперативну інформацію від Генерального штабу, якому ми довіряємо, від нашого півдня, яким ми довіряємо, це одна історія. Тоді, коли ти розмовляєш із людиною, яка бачила фронт на власні очі, це зовсім інша історія. Ну, бачила це, мабуть, м'яко кажучи, перебувала на фронті, перебуває на фронті. Просто на кілька днів в Одесі. Олександр Остапенко, військовослужбовець. Вітаю вас. Так, ми не могли не скористатися можливістю вас затягти до студії, тому що, ну, переважно онлайн, так, тому що ви були десь там, ми навіть не знаємо де, але зараз, сьогодні ви в Одесі, я вас вітаю з тим, що ви в Одесі можете обійняти рідних і нас теж. Так само це сьогодні, дуже приємно. Це сьогодні дуже, да, дуже багато чого вартує. Так? Оксана Анатолійович, хочу вас питати вже як військовослужбовця. Ми звикли спілкуватися з вами, там, як і викладачем з одного боку, потім уповноваженим з прав людини. А от сьогодні хочу з вами поговорити із солдатом. Знаєте, як і солдатом, тому що дуже мені не подобається, коли починаються оці всі диванні експертні думки, да, стосовно того, як воно там напередку, як воно там на фронті, а нам там не все говорять. Ну, звичайно, нам не все говорять. Я розумію, що це правильно, що нам не все говорять. Чому ми отримуємо таку досить стислу інформацію? І від, ми орієнтуємось на те, що вона офіційна, але вона стисла. Отже, ми, ну, наразі багато хто із диванних експертів не задоволений, що так мало поінформований, що відбувається на фронті. А чи воно потрібно взагалі? Ну, знаєте, ми всі хотіли знати трошки більше, але треба рахувати там політично-соціальну складову і складову, яка певним чином впливає на хід бойових дій. Да? Тому що треба розуміти, що, і слава Богу, при бракі розвідувальних даних нашого супротивника треба зберігати таємницю і не говорити, не висвітлювати ніяким чином. Не допомагати хід бойових дій, не допомагати. Да. Угу. Це стосується багатьох. І кожен український громадянин, який знаходиться тут, на нашій контрольованій території, і навіть в окупації, він повинен це враховувати. Саме тому ми повинні звикнути до того, що в ході війни треба користуватися виключно офіційною інформацією, не розповсюджувати слухи. І дійсно, знаєте, війна – важка справа. І дуже сильно важка саме для тих людей, які реалізують плани Верховного Головнокомандування, да, плани Головнокомандуючого Збройними Силами, командувачого угрупованнями військ. Да, і треба розуміти, що не розповсюджуючи цю інформацію, зберігаючи спокій в тилу, ми допомагаємо нашим військовослужбовцям реалізувати свою функцію і звільняти територію від агресора. Саме тому треба звикнути до того, що інформація не може бути повною, бо вона певним чином, рухи, які відбуваються на фронтах, вони розкривають, ну, якщо хочете, навіть стратегічний замисел нашого командування Збройними силами. Саме тому важко, скрізь важко, на кожному фронті важко, да, і на Донецькому напрямку, і на Запорізькому напрямку, і на півдні України, я маю на увазі, на Херсонському напрямку, перш за все. Але наші Збройні Сили поступово, дуже цілеспрямовано, я вважаю, і це моя оцінка, скажімо так, як військового, дуже планово, зберігаючи особовий склад, реалізують свою функцію і тиснуть на супротивника, дезорганізують його і звільняють території. І це дуже правильно, треба всім потерпіти. Рахуючи те, що немає нічого ціннішого, ніж життя наших солдат, треба всім змиритися з цим браком інформації, який ми всі хотіли володіти, і ми всі хотіли, щоб сьогодні був звільнений кожен клаптик нашої території, але, на жаль, це процес, і цей процес буде ще деякий час тривати. І особливо не треба говорити, знаєте, от просто бісять такі думки, що ой, нам не говорять, значить брешуть. Та не брешуть, так. Брак інформації – це не означає брехня насправді. Так? Ну, я не знаю, я дуже адекватно ставлюся до того, що от ми, працюючи у ЗМІ, і начебто ми маємо знати трошки більше, так, але ми знаємо рівно стільки, скільки нам потрібно знати. Я з цим згодна на всі 100%. Тому що не потрібно оцих всіх додумок, якихось фантазій, всього такого іншого. От сьогодні є
дітей. До речі, знаєте, я підмітила ще одну таку цікаву річ. Генштаб нам говорить одне, а робить інше. І це, знову ж таки, не брехня. Це так. Ну, для того, щоб зберегти, скажімо так, оперативну і стратегічну внезапність, скажімо, да, то треба не розповсюджувати, що я сьогодні буду брати Херсон, а завтра буду брати Донецьк чи Луганськ. Да? Це ж звільняти наші території. Це зрозумілі дуже, речі. Дуже, тому що, на жаль, противник реагує, в тому числі моніторить соціальні мережі, фотографії, переписку, телефонні розмови. Я вам скажу, на фронті дуже жорстко. От, наприклад, в тій частині, де я був, да, у нас не було можливості дзвонити GSM зв'язком, тому що він весь прослуговується, тому що по наявності мобільних телефонів в карманах наших бійців можна визначити склад угруповання військ, яке стоїть напроти. Тому що не буває так, щоб, наприклад, в посадці десь в полі вдруг ні з того, ні з цього взялося там 200 мобільних телефонів. А це видно. З засобами радіорозвідки це видно. І саме тому, от зберігаючи оцю інформаційну невизначеність, тишу, да, ми зберігаємо наших воїнів. І це дуже важливо. Це повинні всі зрозуміти. Я можу тільки сказати, що тренди, які сформовані сьогодні в Збройних силах, да, вони дуже позитивні. І вони дають нам впевненість, що наша територія буде звільнена. Чи всього вистачає сьогодні нашим хлопцям, які ось там напередку? Ну, на фронті завжди чогось не вистачає. Так. Да? Чому так активні завжди, волонтери, хочу завжди, спитати? Завжди чому вони хочеться... постійно щось збирають, на щось збирають? Ну, це чому? Нормально, коли наші громадяни допомагають Збройним силам. Ну, перше, в Штатах, офіційних Штатах військових частин часто немає унікального такого оснащення, яке допомагає визначати і бити ворога. Наприклад, там, тих же дронів, да, тих же камер наземного спостереження, тих же антидронових пушок, наприклад, які не дозволяють противнику активно вести розвідку і вражати наші піхоти. І тому будь-яка допомога волонтерів, вона завжди сприяється любим командуванням любої військової частини. Наприклад, сильно не вистачало автомобілів позашляховиків, да, бо на них неможливо на штатних, наприклад, каретах швидкої допомоги евакуювати поранених. Спочатку це роблять звичайні машини L200, грузові, да, ну, позашляховики з кузовом, а потім це роблять уже швидка допомога. І це дуже допомагає Збройним силам. Але в цілому, якщо давати характеристику забезпечення, з точки зору забезпечення продовольчою групою, все є абсолютно точно, і так, як кормлять наших військових, напевно, жодна армія не харчується, скажімо так. Добре, да? Це важливо. З точки зору речового забезпечення, є певні проблеми з переходом на зимній одяг, да? Але я точно знаю, що він вирішується, принаймні, планово, в кожній частині є план, і солдат дають. З точки зору, наприклад, там, обуві, ну, я не знаю, у нас, напевно, у кожного бійця є по 2-3 комплекти, да, що можна і дати можливість висохнути і зимня, і літня, і така, і сяка. Таким чином, якщо давати загальну оцінку забезпечення, стану забезпечення, має, перш за все, тилового, да, забезпечення, то воно, ну, на добру, хорошу оцінку, це точно. Якщо говорити про якісь бойові речі, да, сьогодні є певний брак в зброї і боєприпасах старого радянського зразку, вони є ще не озброєні. Але в цілому ці питання вирішуються за рахунок наших партнерів. Да, і за рахунок тієї зброї НАТО, яку ми отримуємо сьогодні. І поступово переходимо на ці стандарти озброєння, які отримуємо там від наших західних партнерів. Тобто і радянські, да, ми воюємо теж? Радянські ми воюємо теж, і я вам скажу, там, ну, відсотків 60 наших частин, може навіть і більше, якраз озброєно тими зразками, які і були у нас на озброєнні радянського, ну, скажімо так, радянського зразку. На них не вистачає певним чином боєприпасів. Але вони поступають, в тому числі з колишніх країн так званого соціалістичного табору, да, які вже давно є країнами-членами НАТО, і я сподіваюся, і Україна буде колись. І це озброєння є у них зайве, і ми це озброєння отримуємо і успішно використовуємо.
будь-що, що допомагає нашій армії, будь-який партнер. Да, велика вдячність і шана. І це дає нам змогу не тільки утримувати противника на тих рубежах, да, а відсувати його все далі з наших територій. Ви знаєте, буквально от сьогодні побачила інформацію, що НАТО нам надало тільки 5% свого озброєння. Якщо б надало трошки більше, Україна таки перемогла б за 2-3 тижні. Ви знаєте, от я взагалі проти будь-яких прогнозів. Оцінок таких. І оціночних. Да, я вам скажу, тому що ну, взагалі-то логіка нашого противника до логіки не має ніякого просто відношення. І що може бути в голові там умовного Путіна, а там країна, вона вся складається... Із умовних Путіних, так, ми це вже зрозуміли. Вона поїхала мозгами буквально вся. Да, то взагалі важко уявити, тому що, знаєте, було очевидно, що тими силами, які були в наявності на початку агресії, неможливо вирішити воєнним шляхом ті завдання, які вони собі ставили. Але вони це зробили, да, і ніхто не знає, що вони можуть далі зробити. Тому ми повинні готові бути до будь-якого розвитку ситуації. І я ще раз підкреслюю, в цьому сенсі наш генеральний штаб, сили логістики Збройних сил України роблять все для того, щоб наші військові частини були забезпечені всім необхідним, і в тому числі завдяки волонтерським рухам. Тому що от я можу сказати на прикладі своєї частини, ми виходили фактично в штатному режимі, і багато чого нам не вистачало. І за 8 місяців участі в бойових діях, да, ми отримали все, що стосується матеріального забезпечення тилу, ми отримали все, що стосується організації військового управління і зв'язку, у нас все є по останньому стандарту. Ми отримали багато чого, що допомагає нам бити противника успішно і набагато ефективніше використовувати зброю, ніж він це робить. Є така, я вже як викладач скажу вам, да, є така теорія складних систем, вона говорить, що ті країни, які мають більше, ті системи, які мають більший ресурс, але гірше організовані, вони завжди програють. От ми зараз маємо менший ресурс в порівнянні з противником, але ми краще організовані, краще управляємось, краще використовуємо той ресурс, який маємо, і саме тому ми перемагаємо. Навіть на тих напрямках, де у нас немає переваги в живої силі, в техніці там, і так далі. Ми все рівно перемагаємо. Ви, наскільки я знаю, були десь на південному напрямку. Так? На південному. На південному. Не наскільки далеко від самого фронту, від активного фронту? Близько до фронту. Мої підрозділи були в першій лінії. Це на передку. Я можу вам видати невеличку тайну. Я не думаю, що це тайна. От, наприклад, за жовтень місяць на позиції наших підрозділів впало там 1400 мін, 750 152-міліметрового калібру снарядів, майже 800 снарядів реактивних систем, 150 танкових снарядів, і там по мілочам, як то кажуть. То це безпосередня участь в бойових. Це напередку, Це тобто, на нулі, як кажуть, зараз військові кажуть на нулі. Скажіть, і навіть трошки далі. Дуже хочеться, оскільки ми на півдні, так, це Одещина, і ми розуміємо, що ми дуже залежимо, з перших днів війни ми дуже залежимо від Миколаєва в першу чергу, так, наразі Миколаїв дуже залежить від Херсону, ну і ми залежимо так само. Що там зараз відбувається? Знаєте, тоді, коли вони почали тікати на лівий берег, всі почали говорити, о, клас, вони там евакуюються, все, вони відступають. Але потім військові експерти і мені, власне, теж пояснювали, що вони не відступають, ні. Навпаки, що вони збираються окопуватися, сидіти там довго, просто збираються оборонятися. Що там відбувається зараз? Дивіться, ну, оскільки ми воюємо не російськими методами, не радянськими методами, да, і у нас нема такого, щоб там підняти флажок і побігти кудись на дот лягати, да, ми бережемо своїх бійців, то логіка сьогоднішнього наступу на багатьох напрямках, да, це розжиження, скажімо так, ураження тилових районів оборони і вимушення противника відійти внаслідок браку їх логістичних систем і так далі, і створити умови для так званого оперативного або стратегічного навіть оточення. І ми це робимо, зберігаючи наших бійців. І якщо хтось очікує, що
що просто там ліхим кавалерійським нальотом буде звільнений Херсон, це, я думаю, ну, це неправда, якщо чесно. Да? Саме постійний тиск, вогневий вплив на противника дозволяє нам потрошечки просуватися, зберігати свій військовий потенціал і витиснувати противника на лівий берег Дніпра. Він абсолютно точно, вони почнуть тікати, і в тому числі війська по-справжньому з цього напрямку, з Херсонського, якщо ви маєте на увазі. І так діють в багатьох інших напрямках. Я ще раз підкреслюю, навіть коли у нас немає людської чи переваги в зброї, от постійний тиск на тилові райони, постійне вогневе ураження примушує противника збільшувати так звану сіру зону. А коли вони збільшують сіру зону, наші підрозділи, і ми так багато разів робили, просто заходять в сіру зону і займають хай на кілометр, хай на два інші позиції, і закріплюються там. І так ми от поступово, зберігаючи наших бійців, висвобождаємо наші території. Навіщо вони продовжують вивозити людей на лівий берег? Ну, по суті, депортують, називаючи це евакуацію. Що там відбувається? Треба розуміти, що відбувається, якщо чесно, це дуже прикро констатувати, відбувається геноцид українського народу на окупованих територіях. Вбивають людей, викрадають людей, грабують людей, розстрілюють мирних жителів, грабують підприємства, вивозять. Знаєте, це така класична поведінка російського агресора, да, коли вони не можуть тримати території, вони роблять все за те, щоб на цій території ніхто не жив. Да? Щоб там неможливо бути жити. Вона не потрібна. Щоб там була абсолютно знищена будь-яка інфраструктура, яка дозволяє нормально по-людськи жити на цій території. Оце вони роблять зараз в Херсоні. Взагалі в Херсонському, в багатьох інших напрямках приблизно така ж картина йде. Да, вивозять підприємства, грабують підприємства, вивозять зерно, забирають техніку, забирають у людей власний транспорт, там, зривають унітази, стиральні машини, це вже Це ми вже звикли, всі знають. Да, але от тотальний грабунок – це якраз характеристика дії сьогоднішнього агресора на українській території. І, на жаль, я вимушений констатувати, що так вони роблять. Да? Вони вивозять і цінності матеріальні, культурні там, і так далі. І в Херсоні це відбувається теж. На жаль, ми навіть не уявляли собі, з яким сусідом поруч ми знаходимося. Ну, в повній мірі багато, не уявляли. Багато так. хто уявляв, але, тобто, але ступень... Настільки, да, мені настільки, здається, що да, ми не уявляли дійсно, все дійсно, таки, да, як би там якось, не було. Якось важко було уявити, що у 21 столітті таке можливо взагалі в Європі. Да, але воно можливо. І, на жаль, нам треба до цього звикнути і бути готовими в подальшому жити з таким сусідом. От нам його Бог такого сусіду дав. І з цим треба якось далі продовжувати жити, розвивати. Задля чогось поки що не зрозуміло. Мабуть, задля того, щоб ми формувалися як нація, так? Якщо ми сформувалися як країна, знаєте, і далі. Я абсолютно впевнений, що Україна сформувалася вже як нація, і це показав завзятий в опір агресору. Да? Оцей військовий, да, зараз. Будь-який, військовий, він, людський, да, і так далі. Ми є українська нація, ми є народ, непереможна сила якого вже доведена. І мені дуже подобаються слова нашого головнокомандуючого Залужного, який каже, там будь-що буде, а вже стидно точно не буде. Да? От, точно не буде стидно за наших воїнів, за наших людей і так далі. На жаль, ми повинні їх берегти і робити, і висвобождати територію якомога швидше, да? Але так, щоб зберегти і наших воїнів, і нашу спробуючість. Не забувайте про колаборантів, диверсантів, а я би їх назвала просто зрадниками. Це таке красиве слово колаборант, насправді це зрадник. І вони є. Вони є, і вони зараз залишаються. І вони досі чекають, сьогодні незрозуміло чого чекають. Ну, і, на жаль, вони є теж і причиною багатьох невдач наших. Теж. Вони є причиною і уражень, в тому числі нашої інфраструктури, тому що не дарма Служба безпеки України постійно наголошує, щоб її мали там навідників, вони є. Да, і відносно, вони є будь-якому суспільстві, треба розуміти. Да? І які, ті люди, які роблять це за гроші, там, за ідеї там, і так далі. Ну, в основному за гроші. Вони є. Але їх відсоток, він маленький. От навіть в тих територіях, де росіяни
багато років насаджували своєю пропагандою інші погляди на життя, там Донецької, Луганської області, там дуже багато інертних людей, але колаборантів справжніх, які допомагають агресору, їх не дуже велика частинка. І це якраз дає надію і дозволяє нам ефективно використовувати наші сили. Але я ще хочу наголосити, що величезна кількість людей, я цим сам стикався, допомагає нашим Збройним силам, які знаходяться на окупованій території. Виходять на будь-який зв'язок в соціальних мережах, дають координати цілі, дають інформацію про противника, дають інформацію про будь-які руки. Не бояться нічого. Не бояться. І це дуже допомагає нам ефективно використовувати ресурс зброї, який у нас є, якого завжди мало. За вашою версією, коли ми повернемо Херсон? Я ще раз говорю, я не хочу давати прогнозів, я не хочу перетворитися в умовного Арестовича. Це точно буде не 2-3 тижні, але це точно буде. Да. Ну, так само, як і про закінчення війни. Так само, як про будь-яку іншу територію, яка сьогодні ще утримується за силами противника. Всі землі наші українські будуть звільнені і скрізь буде український порядок. І ми зрозуміли ще один момент, так, останні тижні, ось цей жовтень нам показав, що коли противник програє на полі бою, 100% програє, він починає діяти інакше. Це просто енергетичний терор, так, і насправді, як би там не було, знаєте, колись дуже багато коментів читаю, от сьогодні Київ потерпає найбільше, так, там набагато довше немає світла, Одесі поки що щастить, ми будемо дивитися, як буде далі, але кияни, знаєте, багато коментують, типу так, ну, краще 2 тижні без світла, чим все життя під Росією. Це правда, це народна мудрість, якщо хочете. Так, да. Це демонстрація військової слабкості. Да? Пам'ятаєте, від Київ за 2-3 дні і до перестаньте бомбити наш Чорноморський флот, дайте гарантію, і тоді ми будемо... І про парад на Хрещатиця, ми все пам'ятаємо. Це іноді так смішно, оці всі російські трансформації. Щоб не було так сумно, насправді. Да, і, ну, слухати. Але це от демонстрація слабкості, військової слабкості, перш за все. Вони просто не здатні перемогти на полі бою. І по славній, вибачте, російській традиції, да, вони починають шкодити десь там, де найбільш... Ну, скажімо так, небезпечно і больно для населення. Враховуючи, що попереду зима. Але треба готуватися і терпіти. Да, іншого шляху у нас нема. Тому що він хоче нас вбити, противник. Да, я вже тут підключаю прем'єр-міністра Ізраїля, да, Володимир. Да, їх завдання нас вбити, наше завдання – вижити і перемогти. І іншого шляху у нас немає. І вони не відступлять, да. Так, скажіть? Ну, на жаль. На жаль, ні. Нічого не змусить їх відступити. Нічого. Сьогодні. Вони відступлять тільки тоді, коли фізично будуть знищені. Да? От, чим швидше буде трансформація поганих русських в хороших, тим швидше вони звільнять нашу територію. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, за те, що ви забігли до нас. Я розумію, що ви повертаєтеся знову ж таки на фронт. Величезне дякую всім хлопцям, які боронять Україну. Так, це все, що ми можемо робити, бо ми працюємо на своєму інформаційному фронті, як можемо, так, а ви працюєте на такому найзапеклішому фронті, але я повністю згодна з вами і словами Залужного, що щоб там не було, але стидно не буде. І так? Ваша робота, я хочу сказати, дуже важлива, тому що коли ми знаємо, що тут в тилу, скажімо так, спокійно і нас підтримують, воно легше на фронті. Багатьом. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що прийшли. Бережіть себе обов'язково і нехай всі наші хлопці бережуть себе, а перемога буде за нами. Це був Олександр Остапенко, військовослужбовець, який воює на південному напрямку нашого фронту сьогодні, а ви були на першому міському. Залишайтеся з нами і надалі побачимося.